Дональд Трамп визначився з новою кандидатурою на посаду генерального прокурора після скандалу з Гетцом. Пем Бонді з 2011 до 2019 року обіймала посаду генеральної прокурорки Флориди. Обраний президент США Дональд Трамп висунув кандидатуру Пем Бонді на посаду генерального прокурора країни. Про це він повідомив у соціальній мережі. Трамп зазначив, що Міністерство юстиції занадто довго було політизоване і використовувалося як зброя проти мене та інших республіканців. Цьому буде покладено край. Пем змінить напрямок роботи Міністерства юстиції, повернувши його до його справжньої мети – боротьби зі злочинністю та гарантування безпеки Америки. Я знаю Пем багато років, вона розумна, сильна і є палкою прихильниці політики Америки передусім. Вона чудово впорується на посаді генерального прокурора, переконаний Трамп. Пем Бонді з 2011 до 2019 року обіймала посаду генеральної прокурорки Флориди. Вона має юридичну освіту, її пов'язують зі справою про пожертву 25 тисяч доларів від Трампа на її політичний комітет. Також Бонді критикували за зв'язки з саєнтологами та іншими суперечливими донорами. Нагадаю, обранець Трампа на посаду генпрокурора Мет Гетц втрапив у скандал і зняв свою кандидатуру. Його звинуватили у сексуальних стосунках з неповнолітньою дівчиною. Сам Гетц заперечив провину, втім республіканці в Сенаті не хотіли голосувати за його кандидатуру до висновку комітету.